Вітаємо усіх телеглядачів. Вітаємо усіх, хто дивиться телеканал Інтебе та Тернопіль 1 Сьогодні працюємо на два телеканали, адже маємо важливого гостя у нашій студії. Це Сергій Соболєв, народний депутат України, заступник голови партії Батьківщина. Вітаємо вас! Вітаю. Вітаю. Перш за все хочемо запитати вас стосовно мети вашої візиту на нашу область, так чи маєте сьогодні якісь заплановані завдання? І теж цікаво, я знаю, що зараз ви багато подорожуєте по Україні, тобто зі Львівської області, теж інші області. Яка там ситуація? Що люди кажуть? Теж чи спілкуєтеся ви з виборцями сьогодні? Ну ті, хто слідкує за парламентом, знають, що цей тиждень не сесійний, це тиждень роботи з виборцями. Тому фракція батьківщина вже який тиждень. Вирішила максимально використати, щоб подивитися на місцях, що відбувається з тим, що ми прогнозували, на жаль, і три, і чотири місяці назад. Я маю на увазі з енергетичною кризою, що відбувається з ковідною кризою. Причому я під ковідною кризою розумію не лише боротьбу з ковідом. Давайте за цією боротьбою не забудемо і про серцеві захворювання, і інші захворювання, які, на жаль. Є теж дуже і дуже суттєвими, але без сумніву, ковід зараз просто все це вскрив, знаєте, як нарост оцей. цей. І тому це наша мета. Ми спілкуємося із енергетиками, із лікарями, із пацієнтами. Із лік... Тобто, це фактично дуже широкий спектр людей, від яких ми хочемо отримати первинну інформацію, бо як не день уряду, Рапорти, у нас все чудово. Ми чемпіони по боротьбі з ковідом, ми чемпіони ніякої енергетичної кризи немає. А коли приїжджаєш на місця і бачиш, до чого доведена фактично український народ, і до чого доведена ситуація в регіонах. От здавалось би, де схід там Запоріжжя і тут от захід. Але проблеми ті самі, вони абсолютно однакові. От, власне, от хвиля якраз дуже велика зараз, вже чергова хвиля коронавірусу в країні. На місцях ви вже побували в різних регіонах. Так ви кажете, що всюди проблеми однакові, але ситуації різняться десь краще, десь гірше. Чи все таки все можна зрівняти під Ну, дивіться під в чому дві ключові проблеми? Дуже багато проблем переклали на місцеві бюджети, що неможливо, якщо це пандемія. Якщо це проблема і ковідна, проблема серцевих захворювань, туберкульозу, давайте не забувати про всі інші хвороби, то це повинна бути загальнодержавна програма. От чому, наприклад, сталася неймовірна подія, коли минулого року ми, як фракція Батьківщина, підтримали зміни до бюджету, коли ми наполягли на включенні антиковідних 60 мільярдів в бюджет. Да, для нас це було принципово, щоб ці кошти пішли на укріплення системи охорони здоров'я, на забезпечення ліками, тестами безоплатними. І де ці безоплатні тести: 60 мільярдів гривень, із яких використати по цілюмовому призначенню для лікарень менше 30%. І от відповідь, яку ми отримали в результаті таких візитів, от в тому числі і вчорашній візит на Львівщину чи мій візит в Запоріжжя, от зараз візит на Тернопільщину, зараз наша команда поїхала в Рівне. Причому ці відповіді очевидні. Це проблеми кисню. Десь вони краще вирішуються, десь гірше. От, наприклад, зараз наша команда на Рівненщині в місті Сарна відкриває кисневу станцію. Тобто це та станція, яка прямо з повітря буде концентрат кисню, який вже можна підключати і використовувати, в тому числі для боротьби з важкими хворобами, такими як ковід. Але це державна повинна бути програма. Ну, не може за це відповідати навіть місцева влада. Тому що місцева влада її завдання, каналізація, її завдання, там елементарні е ремонти доріг, все, але державна програма повинна бути. А так у нас виходить. Зараз енергетична криза. Хто за це буде відповідати? Місцева влада. Ну хіба це питання місцевої влади, що був незакуплений газ своєчасно, коли він був по 100 доларів, і чомусь 2 з лишнім мільярда доларів не були використані в травні, в червні на закупку газу? Це питання місцевої влади? Ні, місцева влада це щоб працювала система чітко. Каналізаційна, водопостачання, газопостачання це місцева влада. Але сам газ, вибачте, це централізація. Така сама історія. От зараз, от ви кажете про проблеми. Так, да, кисень, можливо, десь вирішили, але є друга проблема. Наприклад, такий препарат, як Ремдесивір. Які зараз рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я і Міністерством охорони здоров'я України це той препарат, в разі якщо є ускладнення від ковіду, а ви знаєте, які це важкі ускладнення? Він моментально нейтралізує дію вірусу. Так, от вчора ми перевірили в інфекційній лікарні це центральна ключова лікарня, яка лікує там 230 хворих постійно, які там перебувають в реанімаційному відділенні, і в інших відділеннях, має лише на 20 людей цей препарат станом на сьогодні. Люди, ну це ж централізовані закупівлі. Це не питання, що потім тебе або твоїх родичів ганяють на чорний ринок, де вони повинні це купити. Ще вчора по дві тисячі купували одну ампулу, а їх треба шість для курсу лікування. Ну зараз ціна трошки впала тисячу. Ну це ж не люди повинні вирішувати. Це держава через бюджетні програми. Міністерство охорони здоров'я повинно це замовляти. Міністерство... Фінансів, от хто повинен це робити. Тому ну, такої інформації море на місцях, і тому ясно, що коли ми контактуємо з головними лікарями, лікарями, ми знаходимо відповіді на дуже багато питань, які нам дають, знаєте, в таких рожевих окулярах під час дня уряду. У нас все чудово. 300% ковідних сплачуються. У нас все чудово виявляється не чудово. І так по кожному питанню. До речі, те, що я бачив вас на сайті, так, з української батьківщини, що на Львівщині медики заявили, що не отримують цих 300%, які мали б не отримати. Чи там сьогодні ситуація вже вирішена, теж як ваша партія, і ви особисто, можливо, допомагаєте лікарям сьогодні? Тобто, яким чином можна їм допомогти отримати ці кошти, їхні законні? От дивіться, ми зустрілися в інфекційній лікарні обласній, з лікарями, медсестрами, з персоналом. І дізналися, що дуже цікаво використовує уряд цю норму 300% доплати за ковідні. Це там, де люди на передовій дійсно виявляється, вони записали не 300 а до 300 Тобто 200 це теж до 300%, і 100% – це до 300%, і 20% – до 300%. Але не це навіть страшне. Чому не вистачає цих коштів? Бо коли е, перераховують їх з розрахунку на бригади лікарів або на лікарів, то виявляється, на ці кошти ще треба використати на харчування, на закупівлю ліків. Тепер незрозуміло, з яких коштів будуть оплачувати навіть якщо брати 17 гривень за куб газу. Я хочу нагадати раніше платили 5,5 комунальні підприємства, населення 4,5 за куб газу. Так, от де, з яких коштів вони це компенсують? Знову міська рада Тернопільська чи обласна Тернопільська рада повинні забирати з інших програм і перекидати, тому що уряд це не догледів. От тому ми якраз і виявили цю проблему, що 300 це тільки на папері, і то на папері хитрий запис до 300 відсотків. Тому таких речей багато, і ми після цього тижня відвідувань лікарень, стаціонарів. Інших е лікарських установ ми побачили ці больові точки і тепер не зможуть нам розказувати казки на дні уряду, як все чудово і як ми чудово боремося з ковідом і іншими. Інфекційними захворюваннями, от, власне, ще про кисень. Так, повернемося до нього. Е, ви <кій> маєте пропозицію законопроекту щодо збільшення і видатків на кисень, і також щодо спрощення процедури отримання цього кисню, яка ситуація <кій> вже є, ми <кій> знаємо. А що ви пропонуєте? Тут навіть не просто процедури отримання кисню. Ну, два різних приклади, дуже різних. От перше, ту станцію, яку ми зараз установлюємо в сарнах в лікарні. Це станція. Яка фактично виробляє з повітря концентрат, який потрібен, тобто медичний концентрат, це 98% повинна бути концентрація того, що подається пацієнту, який знаходиться в найважчих умовах. Але виявляється, коли закупили цю станцію, 5 місяців йшла її. Ну, от Уявіть собі в умовах ковіду, в умовах, що відбувається, причому ви спочатку думали, це митниця, старі проблеми митниці. Ні, митниця розмитнила це все швидко. А сертифікація, яку робить кабінет міністрів. Продовжувалась 5 місяців. Ми звернулись до уряду. Да що ж ви робите? Мало того, що ви не закупили ці станції. Ми пробуємо це робити разом з місцевими бюджетами, коли через фонди обласних депутатів, замість того, щоб на покрівлі, на все інше використовувати, змушені це закуповувати замість державного бюджету. Так ви ще по 5 місяців сертифікуєте. Ще страшніша інша проблема. Ну от, наприклад, металургійні комбінати у них є цехи, які в обов'язковому порядку виробляють кисень. Це промисловий кисень, але щоб вас це не дивувало, його концентрація 99%, тобто ще вища, навіть ніж концентрація медичного кисню. Так от, майже рік такі комбінати, як Запоріжсталь і інші, не могли пройти сертифікацію, щоб цей промисловий кисень міг використовуватись для медичних потреб. І зараз, наприклад, Запоріжсталь безоплатно поставляє кисень на всю Запорізьку область і на сусідній області. Так, от треба було рік вирішувати це питання, не бачили, що відбувається. І таких питань море. Або коли знають, що чергова хвиля буде восени взимку, всі заводи ключові стають на плановий ремонт. Не влітку, а от саме в цей сезон. От в чому проблема нестачі кисню: це просто безпорадність. Злочинна безпорадність чи ні, ми побачимо, бо зараз ми своїм юристам доручили негайно це оформили, оформити в від звернень до правоохоронної системи, щоб розібралися. А чи не спеціально це все робилося, щоб, можливо, якісь фірми-прокладки потім втридорога поставляли цей кисень? Якого так не вистачає нам. давайте зараз? Ми бачимо так, яка ситуація з підробками сертифікатів вакцинації. Теж ніхто напевно, не очікував, що таке буде в Україні. Що навіть теж відбувається всякі розслідування, Я думаю, тут теж можливо будуть якісь теж цікаві нюанси, які, які зацікавлять жителі України. Але прийдемо до наступної теми, пане Сергію, бо дійсно про ковід можна говорити дуже багато сьогодні. Зараз всі говорять теж про держбюджет 2022. Ви безпосередньо знаєте про цей документ. То все. Розкажіть детальніше, чого нам очікувати в наступному році, які там є видатки, так і з чим ви не згодні. Ну, дивіться, хто слідкує за роботою Верховної Ради, звернув увагу, що минулого тижня фракція Батьківщина два дні доповідала свої правки до бюджету. У нас їх не так багато, але вони дуже суттєві. І саме ключове, що ми почали, на відміну від інших фракцій, ми запропонували 161 мільярд додаткових. Надходжень до бюджету за рахунок перекриття тінових схем, за рахунок перекриття офшорних схем і всіх інших, ми подали законопроекти, які це дозволяли робити. Тому нас звинувачувати там, в популізмі чи в затягуванні розгляду бюджету це смішно. Ми запропонували, де взяти 161 мільярд, і потім запропонували під що ці видатки зробити. Ми проаналізували бюджет по ключових напрямках. Яка ключова позиція бюджету повинна бути? Фінансування комерційних проєктів ні, це не бюджет. Для цього є кредити, для цього є абсолютно інша система фінансування комерційних проєктів. Ми вважаємо, що бюджет це перш за все соціальні потреби населення і стимулювання бізнесу до того, щоб він працював в умовах, де ці стимули будуть працювати. Охорона здоров'я, ми поговорили про це. Недофінансування по наших елементарних розрахунках більше 106 мільярдів гривень. Ми запропонували приблизно не на всю суму, бо ми теж реалісти. Але уявляєте, що таке додатково отримати там до 50-55 мільярдів гривень для охорони здоров'я? Всі наші пропозиції відкинуті. Ми запропонували елементарну програму. Це, наприклад, безоплатне тестування населення, що робиться в усіх країнах розвинутих світу. Щоб коли оголошуєте, ви якісь карантини, щоб цей карантин був не для здорових людей. А дійсно для хворих, тільки для хворих, які не будуть хворі їхати в громадському транспорті для того, щоб зробити тест, потім чекати 3-4 дні на цей тест, заражувати навколо себе людей, своїх близьких, родичів, а щоб це робилося негайно, так як це прописано в постанові кабінету. Вибачте, в постанові парламенту, який готувала наша лідер Тимошенко, який підписали потім всі голови фракцій. У тебе є підозра, бригада. Негайно робить тестування безоплатне, і після цього зрозуміло, людина хвора чи ні, і далі лікування і все, що потрібно. От елементарне питання: ні, ми це не будемо робити. І таких питань море. Далі, освіта. Ви знаєте, саме за нашим наполяганням, ще три роки назад, при попередньому президенті, при голосуванні закону про освіту, була записана норма про те, що початок виплат. Початківцю вчителю повинен бути на рівні чотирьох, не менше чотирьох прожиткових мінімумів, які потім поміняли на мінімальні зарплати. Станом на сьогодні, в кращому випадку, це півтори. Обіцяли тоді, дайте нам час, ми одразу не можемо виконати, дайте чотирьохлітній період. От він закінчується. Ми забили. Вибачте, є закон, виконуйте закон. От Додаткове фінансування на систему освіти, будь ласка, це фінансуйте. Ні, нам це не підходить. Далі, ну, наприклад, елементарні речі це мінімальний прожитковий рівень. Ну, от, щоб ви розуміли, він зараз відрізняється в два рази від реального мінімального прожиткового рівня. Реальний мінімальний прожитковий рівень і то це настільки по мінімуму. Ясно, не гречка по 12, сало по 50, там м'ясо по 40, по якій там закуповує депутат Тіщенко від слуг народу. Я не знаю, де він це купує, але по реальним цінам. Але все одно, да, ще й на Бесарабці, але все одно по дуже мінімальних цінах. Це трошки більше 4 тисяч гривень. Реально, те, що закладається в бюджет, майже вдвічі менше. Ми сказали, давайте закладемо. Ну як ви можете виплачувати ті самі елементарні виплати, такі як пенсії, допомога на дітей, менше, ніж мінімальний прожитковий рівень? Ну, такого не може бути. У нас до 4 тисяч гривень пенсії отримує більше, ніж 82% пенсіонерів. До 4 тисяч гривень, тобто навіть не забезпечується мінімальний прожитковий рівень. Ні, нам це не потрібно. І отак по кожній програмі, які ми подали, відкидали, відкидали, відкидали. Ясно, що для нас цей бюджет тепер стає неприйнятним. Ковідного фонду немає, якщо тоді його не змогли використати за призначенням. Зараз взагалі всі статті поховали в інших статтях видатків. І таких прикладів море можна привести. От тому для нас бюджет цього року це відповідь на те, що ще рік буде. Це ж бюджет не на цей рік, це ж бюджет на 2022 рік. Щоб потім так не сталося, як в цьому році. Прийде квартал, ой, нам не вистачає коштів на там, субсидії для населення. Ой, нам не вистачає грошей на допомогу покриття тарифів. А по покриттю тарифів, я думаю, ми про енергетичну кризу поговоримо, це взагалі жах. Тобто перевісили зараз на місцеві бюджети. От як хочете, так і думайте, що робити з комунальними підприємствами. Дві з половиною тисячі комунальних підприємств по країні це лікарні, дитячі установи, школи. Повинні закуповувати, навіть якщо брати мінімальну ціну, яку вони запропонували, майже 17 гривень без транспортування. Це ще треба буде розбиратися, що твориться з транспортуванням газу. Люди, хто перекриє це. Ну, як можна втричі підняти? Президент заявляє всюди, а ми залишили ціну ту саму. Де, пане президент? Ну поїдьте, подивіться, по якій ціні. Ще вчора взагалі по 36 гривень заключали за кубічний метр. Зараз трошки знизили, але що таке знизили? Підняли реально підняли в три максимум, рази. Да, підняли в шість знизили. разів, а тепер втричі, значить, все одно піднята ціна. Хто це компенсує? Покажіть, де казали? Ми підписали меморандум. 4% ПДФО, те, що сплачує, кожна людина, ми додатково залишимо місцевим бюджетом. Нема цього. От зараз іде цей славнозвісний 56.2.0, який вони називали антиолігархічний, де податки ніби змінюються. Там немає цієї норми. Як це можна? Ви це оголошуєте, ви меморандум підписуєте. Ви знову на місцеві бюджети перекладаєте. А 5620, знаєте, хто у нас тепер олігархи? Це діти Іван чи бабця Маруся, яка має 50 і більше соток на селі. І тепер її обкладають податком. Навіщо? Щоб продавали землю. І таких прикладів, там фопівців обкладають додатковими податками. Тобто там вже нема великих бізнесменів, яких називають олігархами. Там вони все вже своє домовили. Тепер будуть стягувати з дрібного бізнесу. Як це завжди робили президенти? Приходили до влади при підтримці малого бізнесу, а потім починали його гнобити. Тому цей бюджет є неприйнятний. Бо, на жаль, рік країна в такому стані не витримає ні по енергетиці, ні по медицині, ні по освіті, ні по е, питаннях пенсії, мінімальних зарплат і всього іншого. От власне, ваша команда працює більше на соціальні гарантії для людей, так на соціальний захист населення. Опалювальний сезон це напевно на даний момент, на даний час, така найболючіша тема для людей. От ви говорили про два законопроекти на рахунок цього: це 6011 та 4680. От в законопроекті 6011 ви зазначили, що кожна друга українська родина потребуватиме субсидій, а не 15% населення як за. Тож зараз залишається таки половина людей, які потребують цих субсидій. Дивіться наша позиція ніяких субсидій взагалі. Те, що загнали людей в субсидії, це фактично людей зробили жебраками. А тепер кажуть: ідіть вистроюйтесь в чергу за отриманням субсидії. Ну в будь-якій країні світу субсидії ну, це 3, ну 5% населення. Ну не може бути. Як ми стартували, тоді більше 50% населення посадили на субсидії. Значить, щось не так з тарифною політикою. І тому от відповіді якраз і дають ці два законопроекти. Перший законопроект регулює, що робити з газом власного видобутку: 16 мільярдів кубів, навіть не дивлячись на те, що уряд, президент провалили за ці два роки, і замість 20 мільярдів, у нас з 18 все впало до 16. -ти. Навіть при цьому 16 мільярдів кубів це газ власного видобутку. Фінансовий директор державної компанії НАК Нафтогаз заявив, що собівартість видобутого газу приблизно 1 гривня за 1 кубічний метр. Як тоді може бути ціна для населення майже 8, для комунальних підприємств майже 17 гривень, а для бізнесу 36 і вище? Що це за газ? Що це за. Я б теж хотів такий бізнес-вест. В 36 разів для бізнесу, там 8 разів більше для населення. Я не кажу, що газ повинен продавати по гривні. Але добре, робіть комерційні націнки, на зарплату, щоб гроші вистачали на розвиток нових родовищ і все інше. Але не 8 разів. І оце відповідь на запитання. Ми чітко заявили, вибачте, газ власного видобутку повинен йти населенню і комунальному сектору. Це одне. Друге. Ми вважаємо, що якщо ми ще трошки пограємось в заяви слуг народу і президента, ми отримаємо ситуацію, коли навіть 18 мільярдів кубів, які закачали всього-навсього, це ви вдумайтесь, країна має найбільші в Європі природні сховища для зберігання газу майже на 38 мільярдів кубів газу. І от виходить в травні місяці. Коли на рахунках НАК Нафтогазу, це знову не наші слова, це слова тодішнього директора Кобєлєва, лежали більше 2 мільярдів доларів, замість того, щоб це закупити по ціні, яка була в той час 100 і нижче, це майже можна було б закупити 10 мільярдів кубів газу додаткових по дуже низькій ціні. Далі цей газ зараз використати. Далі, якщо потреби є, наприклад, навіть сусідам продати, але вже по ринковій ціні. Якщо ми закриваємо свої всі потреби, навіть заробити на цьому, закачали 18 мільярдів всього на всього. А ці гроші пішли в невідомому напрямку на якісь незрозумілі програми. і Ми не можемо навіть добитися створення спеціальної слідчої комісії, щоб дослідити, де ці 2 мільярда з лишнім доларів. Чому ви не використали? Це одна тема. Друга тема. Тепер виходить: ми маючи такі газові сховища, ходимо по світу і просимо, що робити. Ясно, що ми всі розуміли, що Росія буде творити газовий шантаж. Це комусь не зрозуміло було. Але ж вибачте, якщо ви знаєте, що ціна буде рости, чому ви не подумали про це травень-червень, коли вона була найнижча? А зараз почали бігати, коли ціна від двох там впала до тисячі доларів, що є неймовірно. Неймовірно, ніхто по такій ціні купувати не зможе. І тепер ви посадили всіх на газову голку. Давайте правду казати. Тому отут от якраз наші законопроекти це регулюють. І друге питання: серед цих 18 мільярдів кубів 3 мільярди це газ комерційних організацій, які самі його видобули і закачали в газові сховища. І тут голова фракції Слуга народу заявляє: А ми цей газ конфіскуємо. Ну, що б ви робили, якщо ви власники цього газу? Ви ясно почнете його негайно виводити на експорт. Що і відбувається зараз. Тобто, замість того, щоб сісти за стіл переговорів, ви по розумній ціні викупити цей газ, щоб балансувати, що і є в наших пропозиціях надзвичайного енергетичного стану, вони заявляють, що ми щось там будемо конфісковувати. Ну, я не знаю. Це бездумність, це бездушність. Це абсолютна відсутність досвіду керування державою. Але люди ви брались за це. Вам таке довір'я надали. І ви все провалили. От це найстрашніше. Пане Сергію, ми вам дякуємо за везі до нашої студії і нагадуємо, друзі, що сьогодні в ефірі двох телеканалів Тернопіль та НТБ був Сергій Соболів, народний депутат України, заступник голови партії Батьківщина. Дякуємо усім, хто був з нами. Дякую. До побачення. Дякую.